Наприкінці цього року в Польщі буде створено центр HIMARS, який має стати центром обслуговування і виробництва HIMARS не лише для потреб Польщі, але й для потреб європейських країн. Про це заявив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак з посиланням на RMF-24. Після розмови з керівництвом Lockheed Martin я почув запевнення в готовності співпрацювати з польською збройовою промисловістю, в готовності зміцнювати польську збройову промисловість, що також вигідно для Сполучених Штатів, тому що це дозволить збільшити масштаби виробництва, якщо йдеться про HIMARS, сказав глава оборонного відомства Польщі.